почути новину про власну смерть – це просто жах якийсь. Але така новина точно розлітається, наче гарячі пиріжки, і підвищує рейтинги. Саме тому і вигадують незабобонні пліткарі жахаючі, але брехливі новини про передчасну смерть зірок. Розбився в автокатастрофі, втопився або наркотиками отруївся. Кого саме з відомих зарано поховали та оплакували фанати? Дивіться в нашому топ-5 і дивуйтеся! Джонні Депп. Цей чоловік гинув не один раз. Спочатку, за версією злих жартівників, життя Деппа забрала страшна аварія. А вдруге актора вбила професія. Нібито під час роботи над фільмом «Самотній рейнджер» всіма улюблений Джонні потонув. Зйомки тієї стрічки справді закінчилися смертю людини. Але не Деппа. Загинув робочий, який слідкував за водяними резервуарами. Едді Мерфі. Для того, щоб повідомити про смерть цього актора, пліткарі створили цілу сторінку в соцмережі, яка за один день набрала більше мільйона співчутливих лайків. Прихильники повірили в загибель кумира, тому сторінка стала дуже відвідуваною. До речі, так дивно, що фанати й досі серйозно ставляться до сумнівних повідомлень про смерть Мерфі. Адже не по-справжньому, помирав він уже 7 разів. Меган Фокс. Якось ця акторка в Твіттері зареєструвалася, і одразу після цього соцмережею почали ширитися повідомлення про її смерть. Одні жартівники писали, що акторка загинула в автокатастрофі, а інші звинувачували безвідповідальних майстрів манікюру в смерті Меган. Нібито в одному з салонів краси акторка зараження крові підчепила. Прихильники повірили трагічній історії, і слова «Спочивай з миром, Меган» стали найуживанішими в Твіттері. Коли сама Фокс дізналася про свою смерть, посміялася. Але залишитися користувачем соцмережі, де її поховали завчасно, не схотіла. Тейлор Лотнер. Цьому актору було лише 18 років, коли жартівники його в ряди покійників записали. А вбили молодого і перспективного Тейлора, як розповідали, наркотики. Нібито відриваючись на вечірці, актор з кокаїном не розрахував. Тож передозування його на той світ і відправило. А прес-служба сутінок тільки масла в огонь підлила, заявивши, ми майже на 100% впевнені, що це обман. Не знали автори повідомлення, що для пліткарів слово «майже» означає. Періс Хілтон. Одного разу, не повірите, спадкоємиця найбільшої мережі готелів в світі сиділа в тюрмі за водіння авто з анульованими правами. І саме там її вбила сусідка по камері заточеною металевою лінійкою. Ось таке повідомлення розлетілося інтернетом. Цікаво, кому така кровожерлива версія в голову прийшла? Однак деякі припускають, що це сама Пері чутки про власну смерть вигадала. Ці зірки святі, бо теж воскресати вміють. А якщо серйозно, то подібні жарти – це не дуже смішно. Ховати людину заживо, а тим паче розповсюджувати подібні новини – жорстоко по відношенню до знаменитостей та їхніх близьких.